В Україні пришвидшився ріст капітальних інвестицій. Капітальні інвестиції в Україні за 9 місяців 2017 року, січень вересень, зріс на 27. Про це повідомила Державна служба статистики, передає Інтерфакс Україна. Так, капіталовкладення в Україні за цей час зросли на 27, тоді як у січні вересні 2016 року, на 16,4%. За даними Держстату, за 9 місяців 2017 року було освоєно 259,5 мільярдів гривень капітальних інвестицій. У регіональному розрізі найбільший зріст капіталовкладень у січні вересні 2017 року порівняно з аналогічним періодом минулого року, зафіксовано в Запорізькій на 52, Тернопільській, на 49,9, Львівській, на 36,5, Чернігівській, Чернігівський на 30. 5, 9, Вінницький, на 34-5, Херсонської, на 31-5, Дніпропетровський, на 29-3, Одеський, на 28-7, Донецький та Черкаський, на 23-9, Полтавський, на 22-9, Житомирський, на 22,6% областях. У Києві інвестиції збільшилися на 22,5%. За статистикою, Капітальні інвестиції за звітний період зменшилися в Київській на шість областях. У галузевому розрізі найбільший ріст капіталовкладень за дев'ять місяців поточного року спостерігався у сфері мистецтва. Спорту та розваг на 74.3, охорони здоров'я на 73. У держуправлінні, охороні і обов'язковому соціальному страхуванні на 59. При цьому у сфері нерухомості падіння капітальних інвестицій склало 26.4. Головним джерелом фінансування капітальних інвестицій залишаються власні кошти підприємств та організацій. За рахунок яких освоєно 72,7% загального обсягу, вагому долю капітальних інвестицій у розвиток машин, обладнання та транспортних засобів, 49,7%, в будівлях та спорудах, 427 всіх інвестицій. На капітальний ремонт активів направлено 26 мільярдів капітальних інвестицій. 7,9 від загального обсягу. Нагадаємо, що капітальні інвестиції в Україні в 2016 році зросли на 18. За матеріалами сайту Ньюс.